Привіт! Шукаєш затишний Майнкрафт сервер? Тоді запрошуємо тебе на Магноротинію. Будуй все, що захочеш, заснуй власне місто або побудуй маленьку хатинку з городом. А якщо любиш щось незвичайне, спробуй стати справжнім алхіміком або шеф-кухарем. Відкривай нові горизонти разом з іншими гравцями, досліджуй таємні знання від вишуканої кулінарії до містичної алхімії. Грати наодинці сумно, тому клич друзів або знаходь нових серед нашої спільноти. Живе спілкування, емоції та унікальні персонажі, а також багато іншого чекає тебе на сервері. Приєднуйся до нас вже зараз. Заходь у наш Дискорд за посиланням в описі. Чекаємо на тебе в Магноротенії.